Вітаю, друзі! З вами кореспондент Укрінформу в Австрії Василь Короткий. В минулому відео ми ознайомилися з австрійською виборчою системою та ситуацією навколо підготовки до дострокових парламентських виборів в Австрії 29 вересня. Тепер давайте поглянемо на рейтинги партій, прогнози щодо можливої коаліції, а також на те, що очікувати Україні від австрійських виборів. Позаду мене знаходиться будівля Федеральної канцелярії Австрії. Саме тут знаходиться офіс федерального канцлера, і тут проходять засідання австрійського уряду – Ради міністрів. Тимчасове крісло канцлера зараз займає екс-голова Конституційного суду Брігітта Бірлейн. До речі, перша жінка-канцлер в Австрії. То хто ж змінить її на цій посаді після вересневих виборів? Соцопитування кінця липня-початку серпня демонструють наступну популярність партії. На першому місці – консервативна австрійська народна партія – 35-37%. Далі йде Соціал-демократична партія Австрії – 21-23%. З невеликим відривом за нею – правопопулістська та проросійська Австрійська партія Свободи – 18-20%. Також долають 4-відсотковий бар'єр та проходять парламент «Зелені» – 10-12% і ліберальна «Неос» – 7-9%. Партія ЄЦ, заснована одним з колишніх керівників «Зелених» Петером Пільцем, не повторює результат попередніх виборів, набираючи близько 1%, а отже залишає Національну Раду. Голоси її виборців, очевидно, йдуть до оновленої партії «Зелені» на чолі з Вернером Коглером. Отже, після провальних виборів у жовтні 2017 року, коли «Зеленим» не вистачило трохи голосів для подолання 4-відсоткового бар'єру, екопартія знову повертається до законодавчого органу Австрії. Таким чином, у випадку відсутності гучних руйнуючих рейтингів скандалів, переможцем австрійських виборів стане партія Себастьяна Курца. Вона отримає орієнтовно 68-70 мандатів у 183-місній Національній Раді. Сам же політик, на той момент 33-річний, має усі шанси стати новим старим федеральним канцлером у разі успішного завершення формування коаліційного уряду. Між тим, формування коаліції буде непростим і, можливо, затяжним процесом. Передусім, слід виходити з того, що без народної партії жодна коаліція буде неможливою. Але й партія Курца потребуватиме меншого партнера для співпраці. Теоретично, стабільну більшість могли б забезпечити два варіанти коаліції – об'єднання з правими свободівцями або ж з антагоністами з лівого табору – соціал-демократами. Це якщо говорити про двохкомпонентну коаліцію. Однак не слід виключати, що за результатами вересневих виборів в Австрії вперше в країні буде створена трьохкомпонентна урядова коаліція за участю трьох партій. І тут також не обійдеться без партії Курца. Теоретично достатньо голосів могло б бути в коаліції між лівими ездеками та правими свободівцями, плюс зелені. Однак на практиці така співпраця є нереальною і що вже було підтверджено заявами з боку обох партій. Також не вистачає зо два десятка голосів для лівоцентристської коаліції у складі соціал-демократів, зелених та лібералів з НЕОС. Натомість, більш реальним міг би бути варіант коаліції, утвореної партією Курца з зеленими та НЕОС. Так чи інакше, реалізація будь-якого з варіантів коаліції супроводжуватиметься з серйозними труднощами. А шанси на той чи інший формат зростатимуть, падатимуть, залежно від ходу коаліційних переговорів. Слід зазначити, що, незважаючи на Ібіцагейт, повторення коаліції між Австрійською народною партією та Австрійською партією Свободи видається цілком реальною річчю. Цей варіант не виключають в обох партіях і його підтримують майже третина населення. Особливо цього хочуть в партії Свободи. Там заявили, що розглядають єдиний варіант свого входження в коаліцію з партією Курца. В інакшому випадку свободівці йдуть в опозицію. Партії Курца і не проти повторення коаліції зі свободівцями, які є більш ідеологічно близькими, ніж інші партії. Однак є декілька умов. Перше. Впливове Міністерство внутрішніх справ тепер не має входити в квоту партії Свободи, як це було в минулому уряді. Друга. Одного з керівників свободівців, багаторічного генсека партії та екс-глави МВС Герберта Кікля, не має бути в майбутньому коаліційному уряді. Від того, чи зможуть в Народній партії та партії Свободи вирішити це питання Кікля, і залежатиме можливість формування коаліції між цими двома політичними силами. Що ж чекати Україні від нового складу парламенту та Кабінету міністрів Австрії? Чи можливі зміни в позиції офіційного відня по ключовому для України питанні – триваючій агресії Росії та окупації нею Криму? Можна припустити, що суттєвих змін не відбудеться і позиція Австрії щодо цього та інших важливих питань залишиться без змін. Адже владна конфігурація в країні залишиться або ж незмінною, коаліція між Австрійською народною партією та Австрійською партією Свободи, або ж буде дещо видозміненою. При цьому, навіть якщо в правлячій коаліції буде знову партія Свободи,
яка відома своїм договором про співпрацю з кремлівською єдиною Росією, то її владні позиції можуть бути більш ослаблені, ніж у минулому уряді. Крім того, і що важливо для України, скандал «Ібіцагейт» завдав удару по проросійському крилу свободівців, основним представником якого можна було вважати Йогана Гуденуса, праву руку екс-очільника партії «Штрахе». Не сприятиме активізації російсько-австрійських відносин, а це завжди відбуватиметься за рахунок інтересів України, і сам російський шлейф скандалу. Але також і пов'язаний з Росією шпигунської історії – справа відставного полковника австрійської армії та співробітника контррозвідки БВТ, розслідування щодо яких триває. Таким чином, Австрія, скоріш за все, продовжить підтримувати нашу країну на шляху реформ, висловлюватиме солідарність з Україною у зв'язку з російською агресією, не визнаватиме анексію Росією Криму та підтримуватиме продовження санкцій ЄС проти Росії. При цьому така позиція буде обумовлена, скоріше, необхідністю дотримання спільної європейської позиції, а не власним бажанням. У випадку ж, якщо ця єдність похитнеться, то Австрія точно не буде останньою з європейських країн, яка кинеться активізовувати взаємовигідні, економічні і не тільки відносини з Росією. І не останній вплив на всі ці процеси матиме, власне, позиція нового керівництва України щодо російської агресії та шляхів її врегулювання. Тож, друзі, чекаємо день виборів, після якого знову буде наш курс у Відні.